На маленькую, наверное. Неси сюда пакет, коробку. Зранку 15 березня до поліції надійшло повідомлення про вбивство 81-річної жінки в Чернігівському районі. Безлад в будинку вказував на те, що вбивця щось шукав. На місці події негайно виїхала слідчо-оперативна група Чернігівського районного управління поліції. В ході огляду місця події вони зібрали речові докази. Медики констатували, що причина смерті – тілесні ушкодження, нанесені тупим предметом. В ході оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку та відділу кримінальної поліції Чернігівського районного управління поліції встановили, що до злочину причетний 37-річний безробітний нарко- та алкозалежний. Пенсіонерку він вбив з корисливих мотивів. Під час пошуку грошей в будинку йому вдалося знайти трохи більше 7 тисяч гривень. Після чого свої речі він спалив, а молоток викинув у річку. 19 березня ввечері знаряддя злочину поліцейські знайшли в річці Стрижень поблизу Ялівщини в Чернігові. Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відкрито провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це вбивство з корисливих мотивів. Максимальна санкція покарання – довічне позбавлення волі.